І про дорогу світу. У Держаудитслужбі кажуть, що вартість навчання в університетах України необґрунтовано завищують. Так, ціни на студіювання в закладах вищої освіти одного рівня акредитації можуть відрізнятися у 2-3 рази. І з кожним роком вони зростають в середньому на 10%. Але якщо, до прикладу, до 2014 року вартість навчання у вишах залишалася практично незмінною протягом 7 років, то у 2018-му зміна розцінок стала вимушеним заходом. Оскільки тарифи на комунальні послуги постійно зростають, а крім того, університетам постійно потрібно виділяти кошти на утримування і обслуговування приміщень.